Доброго вечора, друзі. Завершується доба. Як завжди, у цій порі ми підсумовуємо день. Великий випуск новин на П'ятому каналі. І на початку найцікавіші теми випуску. Накомандувалися. Ювелірний приліт по командному центру росіян. Історичний день. Йдемо до ЄС. Важливе рішення Єврокомісії. Помічника Залужного могли вбити в ДБР. Кілька версій. Вибори не на часі, але не для всіх. Таємні листи від військово-цивільних адміністрацій. Воєнний стан та мобілізація. Важливі рішення Ради. Головком та збройний заколот. Чи повірили українці у вкид росіян? Усик проти Ф'юрі. Українець готовий, але бою в грудні не буде. Свято наближається. У Карпатах справжня зима. Україні бути в ЄС. Єврокомісія рекомендує розпочати з Україною переговори про вступ до Європейського Союзу. Звіт представила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Каже, Україна виконала понад 90% рекомендацій, висунутих Брюсселем. Українці здійснюють реформи, попри те, що триває повномасштабна війна, яку розпочала Росія. У Брюсселі фіксують значні зрушення щодо здійснення реформ на шляху до євроспільноти. Однак не всі критерії поки що виконані. Київ має продовжити зміни, зокрема боротьбу з корупцією. А черговий звіт про успіхи України Єврокомісія надасть у березні 2024 року. До цього стежитиме за прогресом і дотриманням у всіх сферах, пов'язаних із відкриттям переговорів. Ukrainians are deeply reforming their country, even as they are fighting. Україна глибоко реформує свою країну, і це в той час, коли триває війна. Головний прогрес був досягнутий у конституційній реформі. Реформі, що стосуються сфери правосуддя, у відборі до Вищої ради правосуддя, в антикорупційних процесах, боротьбі з відмиванням грошей. Були вжиті важливі заходи для обмеження впливу олігархів на громадське життя. Новий закон про медіа. Прогрес щодо національних меншин. Реформи, що залишилися, виконуються, і це добре. На цій підставі ми рекомендували вже сьогодні, щоб Рада ЄС розпочала переговори з Україною про вступ. Ми також рекомендуємо, щоб Рада схвалила переговорні рамки, коли Україна виконає реформи, що тривають. Легендарну швидку, яка рятувала українське життя після нападу росіян, привезли до будівлі Європарламенту. Ця машина з села Дергачі, що на Харківщині. Російські військові обстріляли карету у березні 2022 року касетними снарядами. Тоді водій автівки зазнав тяжких поранень, він уцілів і через кілька місяців знов сів за кермо і тепер їздить на передову. Швидка – це символ незламності та мужності українського народу. На цьому наголосила голова Європарламенту Роберто Мецола. Особисто відвідала символічну виставку і наголосила, ЄС допоможе українцям вистояти, відновитися і стати повноправним членом євроспільноти. Pay tribute to the brave Ukrainian men and women. Ми тут, щоб віддати шану хоробрим жінкам і чоловікам, які попри жахи війни, постійні ракетні обстріли та бомбардування росіянами, продовжують рятувати життя, надають медичну допомогу пораненим і хворим. Поряд з нами тут стоїть пошкоджена війною машина швидкої допомоги із Харківського регіону. І вона є свідченням мужності українського народу. Їй дали назву «Барвінок». Вона вся в дірках від російських кластерних бомб, які понівечили її ще у березні 22-го року. «Барвінок» – символ внутрішнього буття, але й продовження життя незламних і непереможних українців, нації героїв кожного дня. Ця швидка – це нагадування про те, що навіть перед обличчям смерті є надія на майбутнє. Майбутнє справжнього миру, демократії та стабільності, сильної української нації, яка ніколи не скориться. Разом ми допоможемо відновити Україну як майбутнього члена Європейського Союзу.
Ми маємо бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують, тому що захищають європейські цінності та навіть у час війни дотримуються свого слова. Так президент Володимир Зеленський відреагував на рішення Єврокомісії. Сьогодні цю ухвалу представили в Брюсселі і передали затверджений звіт в Україну. Президент повідомляє, що вже отримав його під час зустрічі з послом Євросоюзу Катериною Матерновою у Києві. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори щодо членства з Україною. Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Сьогоднішній день українці чекали щонайменше 10 років. Саме так Петро Порошенко відреагував на рішення Європейської комісії. П'ятий президент закликав об'єднатися та виконати всі пропозиції Брюсселя. Єврокомісія нагадала українській владі про п'ятий канал, а також про прямий та еспресо, які були без причини вимкнуті з цифрового ефірного мовлення. У звіті про умови для початку переговорів щодо вступу в ЄС наголошують, що Україна має розробити план для відновлення незалежного медіа-ландшафту. В Єврокомісії нагадали, що президент Володимир Зеленський у березні 2022 року підписав указ про створення єдиного марафону, і це призвело до розширення державного контролю над мовленням і деяких обмежень. Нагадаю, п'ятий канал продовжує боротьбу за повернення до цифрового етеру, з якого нас незаконно викинули ще на початку квітня минулого року. Ми позиваємося до Кабміну, Держслужби спецзв'язку та концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, щоб визнати їхню бездіяльність протиправною. Поки що ви можете дивитися нас у кабельних мережах та на супутнику, а також стежити за нашою роботою у соціальних мережах. Помічника Залужного могли вбити на замовлення спецслужби Росії. У ДБР визнали, що розглядають одразу 4 можливі версії. У день трагедії в поліції за гарячими слідами встигли оприлюднити побутову версію. Геннадій Частяков загинув на Київщині 6 листопада у свій день народження від гранати, яка була в одному з подарунків. Він показував боєприпас сину і висмикнув кільце. Поліцейські майже одразу знайшли колегу військовослужбовця, який сказав, що подарував фатальний подарунок. Нині справу розслідують в ДБР. Вони залишили як основну версію про нещасний випадок із помічником Залужного. Але перевіряють ще 3. Друга версія, про яку ми можемо говорити, слідство розглядає, це те, що могло трапитися умисне вбивство і завершений замах на вбивство членів його родини, частково маю на увазі, завуальоване під ненавмисне вбивство або нещасний випадок, який був зроблений на замовлення спецслужб Росії з метою дестабілізації військово-політичної ситуації в Україні. Є ще одна версія, це умисне вбивство Частякова, яке вчинено на ґрунті неприязних відносин. Доїздився. У Луганську ліквідували екс-міністра терористичної ЛНР. І тепер час нервуватися його іншим колегам по роботі на ворога. Анонс сумних подій оголошує ГУР та сили спротиву. Чому спроби росіян штурмувати Авдіївський Коксохім приречені на поразку? Які враження наших сил ППО від роботи французько-італійського комплексу «Мамба»? І яку ціль на десятки мільйонів доларів вибили бійці ТРО завдяки FPV-дронам, які коштують кількасот доларів? Більше про події 623-го дня Великої війни дивіться у матеріалі Олексія Пасака.
Вогник вогнику Луганську. Був так званий екс-міністр окупантів аж гульки, і вже немає. У середу зранку злетіла у повітря автівка військового злочинця Міхаїла Філіпоненка. Раніше росіяни призначали його на посаду псевдоміністра внутрішніх справ так званої ЛНР. Філіпоненко особисто піддавав тортурам українських полонених і організовував мережу катівень на поки що загарбаній території Луганщини. Хто ж ліквідував окупанта? В ГУР кажуть, працювали спільно із силами місцевого спротиву. Яка доля чекає на інших поплічників окупантів? Очікувано така сама, натякають у головному управлінні розвідки. Наші партизани, наші сили спецоперації, які руководять партизанським движенням, Главное управління розвідки, Служба безпеки України, контрозвідка, виконують задачу по ліквідації спочатку управляющего состава, командного состава оккупационной администрации и сил. И дальше займется и в том числе рядовым составом. Ну, это может продлиться, там может быть, с десяток-полтора лет, где бы они ни были, после того, как они убегут, их найдут наши спецслужбы, уничтожат. Это террористы в чистом виде, то есть они занимались 10 лет террором, потому подлежат уничтожению. Вот для того, чтобы потом за ними не бегать по всей России, по всему миру, их уничтожают сейчас на оккупированной территории. Так само зникатиме й інший керівний склад російського війська. На початку листопада ЗСУ завдали удару по командному пункту російського угруповання «Дніпр» на Арабатській стрілці. Ймовірно, новопризначений командувач угруповання Теплінський зміг втекти від крилатих ракет. Але з іншим особовим складом, вочевидь, усе не так добре. І це підтверджують самі ж росіяни. Як мінімум трьох уже полковників, його замів, його помічників, уже похоронили россияне, оплакивали последние пару дней, так сказать. Вопрос по Теплинскому, самому командующему, пока еще открыт, но, скорее всего, он как минимум тяжело ранен, а уже после таких ранений, после захода скальпа, ну, даже если и выживет, то здоровье у него уже точно будет не то. Руководить он уже может максимум сестрами по больничної палаті, і не більше того. Ті ж московити, які ще можуть віддавати накази на полі бою. Без сумніву, планують подальші штурми Авдіївки. І хоча подекуди окупантам доводиться котитися з териконів, отримавши точкове FPV-влучання. Утім, російська пропаганда вкотре прогнозує масштабний бій за Авдіївський коксохімічний завод. Згадують і криваві бої на Азовсталі. Українські військові експерти нагадують недолугим пропагандистам. Там Маріуполь був у ворожому оточенні, а з Авдіївкою ЗСУ отримують усе потрібне посилення. Коксохім – це сама по собі фортифікація, тому що там товсті стіни по 1,5-метрові, там багато підземних комунікацій різноманітних, по яким можна рухатись. Якщо не важкою технікою, то людьми точно можна рухатись. І ми всі ці шляхи знаємо, тому нам буде простіше. Ми можемо швидко міняти вогніві позиції, непомітно для ворога. Якщо він хоче спробувати взяти коксохім, ну, я думаю, що йому це буде зробити вкрай важко. І там є люди, доволі багато людей, які там ведуть бойові дії, ротація за ротацією, починаючи з 2014 року, тобто майже вже 10 років. Тобто знають, правильно кажете, знають там кожен кустик, кожен камінь, і там, ну, можна доволі довго воювати, тримати там оборону. Тримати оборону неба дозволять нові системи ППО. Перша інформація про розгортання в Україні французько-італійського комплексу «Сампті Мамба» з'являлася ще влітку. Тепер маємо і підтвердження її застосування. Французький комплекс «Мамбочка». Ракетки піздець. Цікаво, як відстрілялось, мене тоді не було. Хі**ню важить порівняно з нашими С-300. Но ракета-бомба. Мамба? Твою мать. У російських операторів ППО, певно, така сама реакція, але є один нюанс. Блогер та волонтер Сергій Стерненко повідомив про найдорожчу ціль, знищену за увесь час застосування FPV-дронів на полі бою. На Куп'янському напрямку бійці підрозділу «Крила» 103-ї бригади ТРО уразили та вщент спалили російський зенітно-ракетний комплекс «Тор». Вартість ворожого ППО перевищує 24 мільйони доларів.
Олексій Басак, П'ятий канал. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів YouTube. ЗСУ відбили 22 атаки супротивника на Бахмутському напрямку. Про це звітують у Генеральному штабі. Ворог продовжує штурмувати на Донеччині та Харківщині, проте безуспішно. Сьогодні армія Росії завдала 2 ракетних та 30 авіаційних ударів по Україні. Утім, наші воїни продовжують ведення наступальної операції, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту. Зокрема, ракетні війська уразили 8 артилерійських засобів, 2 склади боєприпасів, 3 засоби протиповітряної оборони, а також станції радіоелектронної боротьби. Один загиблий, ще 4 поранені. Такі наслідки атаки росіян на один із портів Одещини. Протирадіолокаційна ракета влучила в надбудову цивільного судна Ліберії. Поранені 3 громадян Філіппін. Одного з них забрали до лікарні. Лоцман корабля загинув. Ще один працівник порту поранений. Росія знову демонструє свій статус міжнародного терориста номер один. І, власне, сьогодні ми про це, мабуть, будемо більше говорити і будуть говорити, в тому числі ті інституції, які, на відміну від Організації Об'єднаних Націй, приймають рішення, ну, наприклад, щодо поставки до України ще більше зброї, особливо систем протиповітряної оборони. ЗСУ перекинули легку броньовану техніку на лівий берег Херсонської області. Про це повідомили в Американському інституті вивчення війни. Аналітики стверджують, що наземні операції наших воїнів набирають обертів, однак виконувати їх вкрай складно, бо попри те, що ворог відкинув свою артилерію вглиб Херсонщини, подалі від берегів Дніпра, натомість активізував авіацію. Як за таких умов ЗСУ вдається здобувати успіхів? Лідія Середюк розповість. Українські воїни продовжують роботу на окупованому лівобережжі Херсонщини і вперше перекинули туди бронетехніку. Цю інформацію оприлюднив Американський інститут вивчення війни. У своєму звіті він посилається на світлини, які в паніці поширюють російські військори. Нібито ЗСУ форсували Дніпро. Як доказ, аналітики додають світлину за ймовірно машиною-амфібією, яка перевозить БМП. Окрім цього, наші оборонці оприлюднили відео. На ньому спецпризначенці долають води Дніпра і працюють на лівому березі, знищуючи окупантів. Українські сили утримують позиції поблизу Кринків, за даними Американського інституту вивчення війни. Це по інший берег Херсона і також на північному сході міста. За кількістю на лівобережжі зосереджений приблизно батальйон українських спецпризначенців, що значно більше, ніж під час попередніх рейдів. Останнє час, мабуть, кілька тижнів. Количество разведгрупп и увеличилось до такого уровня, что мы можем уже контролировать некоторые регионы. Это еще не плацдармы в чистом виде, то есть туда еще не заводится тяжелая техника, но легкая техника там уже есть, та, которая может сама плавать. У нас все-таки на левом берегу и есть десантники, там и морская пехота, и мобильные войска есть. Они используют легкую бронетехнику, плавающую, которая, в принципе, без проблем преодолеет Днепр. Однак виконувати бойові завдання на лівобережжі надскладні географічно та стратегічно, говорить військовий оглядач Костянтин Машовець. Тому що потрібно налагодити постачання предметів матеріально-технічного забезпечення через річку під вогнем противника. Треба забезпечити прикриття протиповітряної оборони. Очевидно, тому що противник там дуже активно діє силами оперативно-тактичної армійської авіації. Попри це, Збройні сили України ще від літа продовжують роботу на лівому березі. В районі Кринок там очевидно, що передові підрозділи Збройних сил вже знаходяться в селі. Ну, по певній інформації, вони навіть контролюють центральну частину села. От, і противнику не вдається поки жодним чином ніяк не ліквідувати, не звузити цей плацдарм. Інформація про те, що ЗСУ форсували Дніпро на Херсонщині, надходила у вересні. В оперативному командуванні «Південь» також підтверджували неабиякі успіхи наших бійців, завдяки яким ворог відтягнув від берега свої резерви. Однак чимало інформації під грифом «Секретно» задля безпечної та успішної роботи наших воїнів. На
Левом берегу уже где-то полгода работают наши разведгруппы, довольно-таки глубоко заходя в тыл противника до 30 кілометрів, корректируя артилерійський огонь. Періодично наші бійці публікують загадкові відео із виконанням цих надскладних завдань. І з цього стає зрозуміло, на окупованій частині Херсонської області дуже гаряче. Лідія Середюк, П'ятий канал. 15 років за ґратами просидить зрадник, який хотів навести шахеди на позиції морпіхів ЗСУ на Запоріжжі. Агент ФСБ передавав росіянам координати оборонних та промислових об'єктів на території регіону. СБУ затримала зловмисника у травні цього року просто під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, чоловік був колишнім посадовцем податкової міліції. У 2011 році його звільнили за корупцію. Білі янголи поліції Донеччини вивезли всіх 15 дітей, які залишалися в Очеретиному та двох селах Мар'їнської громади – Єлизаветівці та Катеринівці. Про це повідомляє в своєму телеграмі міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Проте іноді правоохоронцям доводиться докладати чималих зусиль, аби вмовити людей покинути зону бойових дій. Останньою погодилася евакуюватися родина з двома школярами. До школи вони не ходили, її знищили росіяни. Проте тепер, завдяки янголам, вони можуть відвідувати школу. Таким чином, білі янголи врятували 126 дітей на Донеччині. Станом на 8 листопада залишилося вивезти 128 дітей з інших прифронтових населених пунктів Донеччини. Поліцейські щодня возять гуманітарну допомогу до родин та переконують їх виїхати. Понад 150 ударів за добу – така інтенсивність ворожих обстрілів у Запорізькій області. Під вогнем окупантів 25 населених пунктів. Найбільше потерпають ті, що розташовані вздовж лінії зіткнення. У більшості таких міст та сіл майже повністю відсутня комунальна інфраструктура. Немає світла, води та газу, не працюють магазини. Харчі туди зазвичай доправляє влада або волонтери. Як живе прифронтовий Оріхів? Репортаж Дениса Розенкова. Під'їзні шляхи до прифронтового Оріхова волонтери називають дорогою життя. Ці ділянки повністю прострілюються ворогом. Тому машини намагаються їх долати на максимальній швидкості. Так тяжело переділити, ну таке чувство, що приход, сильний дим. До міста волонтери капеланського батальйону «Маріуполь» везуть харчі. Комунальна інфраструктура в Оріхові не працює від початку бойових дій на Запоріжжі. Відтоді зруйновані або зачинені усі магазини і аптеки. Продукти питання, воду, ліки, навіть ті ж памперси, тому що є люди, не тільки діти бувають, є і люди приклонного віку, які теж нуждаються в таких речах. Звісно, ті ж буржуйки, ті ж дрова. Якби в місті працювали засоби сповіщення, то повітряна тривога тут не стихала би ані на мить. Ворог цілеспрямовано руйнує населений пункт, фактично рівняє його з землею. Сергій один доглядає кілька покинутих багатоповерхівок. Оттуда, там розбито. Якраз прильот у нас. Кожний день. До повномасштабного вторгнення в Оріхові мешкало 14 тисяч жителів. Нині залишилося близько 6 сотень. А куди їхати? Ми в своїй країні, ми на своїй землі. Людмила із кількома сусідами живе в підвалі одного з будинків. Здравствуйте. Давненько не були. Так, я вже почала переживати, що два. Цей підвал люди облаштували торік. Тут і сплять, і готують їжу. Ну, так і живемо. Це ховаємося, тут сидимо. Як дуже перестройка. Як трохи тихо, виходимо, трошки дихаємо. Далеко не відходимо від підвала. То що? Ми тут рядушком живемо, то утром побіжимо, бо в нас є животні ж. Треба кормити, треба собачок. У мене, допустимо, курі, покормити, треба все, бистенько. Другий раз от як притихло, біжу. Матері Людмили Парастів Макарівні 85. Жінка пережила Другу світову. Добре пам'ятає навіть німецьку окупацію. Каже, зараз ситуація набагато гірша. А зараз я не пойму, що це за війна. Зараз тяжко, бо все розбили. Куди його йти жити? Хату розбило зовсім. У квітні з Оріхова евакуювали усі родини із дітьми. Наразі у місті залишаються переважно пенсіонери, які виїжджати відмовляються. Кажуть, чекатимуть на перемогу. Та
сподіваються побачити, як їхнє рідне місто буде відновлюватися. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал. Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та загальної мобілізації на 90 діб до 14 лютого наступного року. За це рішення проголосувало понад 320 народних депутатів. Уперше воєнний стан та загальну мобілізацію запровадили 24 лютого на початку Великої війни. І відтоді вже вдев'яте продовжують дію цих рішень. Податок із зарплат військовим, так званий військовий ПДФО, забрали із місцевих бюджетів і спрямували до державного. За проголосували 253 депутати. Закон найбільше підтримали народні обранці від партії «Слуга народу», нині забороненої ОПЗЖ, а також депутатські групи. Понад 200 мільярдів гривень податків із зарплат військовим мають спрямувати на закупівлю дронів, артилерійських систем. Опозиція пропонувала залишити, бодай, частину цих коштів територіальним громадам, надто у прифронтових територіях, щоб на них будувати фортифікаційні споруди і бомбосховища. І ще частину коштів спрямувати на підтримку конкретних військових підрозділів. Але поправки опозиції парламент не підтримав. Закон набуде чинності заднім числом, тож так званий військовий ПДФО забиратимуть із місцевих бюджетів від 1 жовтня. Голова Асоціації міст України, мер столиці Віталій Кличко, обурений рішенням Верховної Ради щодо так званого військового ПДФО. За його словами, це сильно вдарить по бюджету маленьких міст і селищ. Забравши у міст і селищ військовий ПДФО ще й заднім числом, Верховна Рада, уряд демонструють, що центральна влада не впоралася з фінансуванням армії. І тепер намагаються перекласти це на місцеве самоврядування. Це при тому, що всі міста і так платять в держбюджет 40% ПДФО своїх громад, а Київ – 60%. І всі міста також додатково спрямовують на допомогу захисникам кошти з бюджетів громад. Це рішення особливо вдарить по невеликих містах і містечках, де військовий ПДФО становив значну частину бюджету. Ми повинні і робити все для допомоги ЗСУ і не допустити занепаду в наших містах, містечках та селищах. Вибори не на часі, але не для всіх. У мережі оприлюднили таємні листи від військово-цивільних адміністрацій, які ті адресували місцевим громадам. У них просять міські та селищні ради зібрати інформацію, цитата, про політичну кон'юнктуру у регіоні і заповнити політичний паспорт. Знавці виборчого права пояснили, такі паспорти зазвичай збирають штаби політичних партій перед виборами. Ганна Рибалка з'ясувала подробиці. Виборів під ракетами не буде. Напередодні президент заявив, волевиявлення нині не на часі. Я вважаю, що зараз вибори не на часі. І якщо потрібно поставити крапку у тій чи іншій політичній суперечці і далі працювати лише у єдності, то в державі є структури, які здатні ставити крапки і давати суспільству всі необхідні відповіді, щоб не залишилось простору для конфліктів та чужої гри проти України. Зараз час битви з ворогом, а не час вкидів, яких від України очікує лише Росія, сказав тоді президент Зеленський. Однак дані про те, що влада все ж планує президентські вибори навесні 2024-го, лунали не лише від критиків Банкової. 3 листопада в коментарях західній пресі міністр закордонних справ Дмитро Кулеба дав зрозуміти, на Банковій не відкладають вибори в довгу шухляду. Ми не закриваємо цю сторінку. Президент України розглядає і зважує різні «за» і «проти». Чільник української дипломатії також додав, волевиявлення під час війни з Росією спричинить безпрецедентні виклики. Головні складнощі – безпека виборця в Україні, неможливість голосування для військових та громадян, які виїхали за кордон або опинилися в окупації. З цим погоджуються і в комітеті виборців. Це механізм загальнонаціональної дискусії, загальнонаціональної обговорення. В умовах війни це проводитись неможливо. Ну, а щодо безпекового фактору, ну, якщо хтось хоче гратись у виборах, то він має чітко сказати про те, що я готовий взяти на себе відповідальність
за можливі трагедії в день голосування. Однак видання главкому оприлюднило статтю, в якій йдеться, деякі громади отримали вказівки від районних військових адміністрацій готуватися до виборів. А це може означати заяву президента. На місцях зрозуміли по-своєму, адже райони поставили завдання громадам сформувати політичні паспорти. Що таке політичний паспорт? Тут треба дещо пояснити. Це документ, в якому збирається інформація про кількість виборців, про те, хто ці виборці, частина, яка внутрішньопереміщених осіб, хто мер в раді, хто в опозиції, хто лідери думок і можуть формувати на думку громадян. І маємо розуміти, що такі документи, вони створюються під вибори. У скринах документів від 30 жовтня цього року, які потрапили в медіа, йдеться. Деякі районні військові адміністрації Київщини отримали таке доручення згори усно. Заповнення подібних політичних паспортів – це дійсно виглядає досить дивно. Ми чудово розуміємо, якщо віддаються якісь усні накази, то очевидно, що в цьому якась є небезпека для тих осіб, які видають подібні накази. У Русі чесно зауважують, у відносно мирний час, коли в країні не діяв воєнний стан, політичні паспорти збирали перед самими виборами. І це парафія політичних партій, і аж ніяк не адміністрації. Це загалом політична діяльність зазвичай партій, або виборчих штабів, або ще когось. Тобто ми не можемо казати, що хтось мав би давати на це доручення. Тобто це не регулюється ніяк. Проте це точно не входить в обов'язки військово-цивільної адміністрації. На документах, які потрапили в пресу, два представники ВЦА з Бучанського та Білоцерківського районів просять голів громад надати інформацію про політичну ситуацію і заповнити політичний паспорт. Зробити це вимагали до 1 листопада. Мета – вивчити політичну кон'юнктуру в регіоні. Якщо говорити про військові адміністрації, то їхня діяльність регулюється законом про правовий режим воєнного стану. Якщо ми відкриємо цей закон, то ми не знайдемо ніяких повноважень в частині отримання від органів місцевого самоврядування будь-яких політичних паспортів. Зараз надзвичайно важливо, щоб Офіс Президента дуже швидко дав по руках тих, хто використовує такі важелі. Районні військові адміністрації – це вертикаль президента, а отже телефонограми про передвиборний шурхіт на місцях робляться не без відома центральної влади, припускає авторка статті. Однозначно районні військові адміністрації направляли такі листи органам місцевого самоврядування. І це говорить про те, що вертикаль влади зловживає своїми повноваженнями. Це адміністративний ресурс. 73% українців довіряють президенту Зеленському. Такі результати опитування в жовтні оприлюдив Київський міжнародний інститут соціології. Водночас майже стільки ж, 2/3 опитаних вважають, що владу треба критикувати навіть під час воєнного стану. Політичний оглядач Богдан Буткевич вважає – на Банковій не хочуть чекати, доки критика з'їсть рейтинг президента. Я вважаю, що всі заяви про те, що виборів не буде, це тільки гра на публіку. Вони зараз зробили вкид, вони отримали дуже добре по шапці. Вони зрозуміли, що ті опитування, які публікувалися, де чітко говорилося про те, що абсолютно більшість населення країни категорично проти виборів під час війни, це правда. Але у Володимира Зеленського дуже жорсткий цитнот. Він зараз попав в ситуацію, коли він прекрасно розуміє. Кожен місяць наступний без виборів буде обрушувати його рейтинг. Якби не повномасштабна війна, країна могла би пірнути у передвиборну лихоманку вже цієї осені. В останню неділю жовтня мали відбутися парламентські вибори. А навесні наступного року спливає термін повноважень і президента. Експерт з виборчого права Андрій Магера пояснює, чому попри це, навіть якщо вибори не відбудуться, і глава держави, і парламент легітимно ходитимуть на роботу. Верховна Рада не то, що має, вона зобов'язана здійснювати свої повноваження до початку роботи нового скликання парламенту, який обиратиметься лише після закінчення дії воєнного стану. Щодо президента України, президент виконує свої обов'язки до вступу на пост новообраного президента України. Це означає, що, знову ж таки, це не його право, це його обов'язок. І це підтверджують у Центрвиборчкомі, нагадують положення Конституції. Президент України виконує свої повноваження до вступу на посаду новообраного президента України. І запевняють, вказівок готуватись до виборів у березні 2024-го ЦВК не отримувала. Ганна Рибалка, 5 канал.
Зроблено на коліні або ІПСО за 3 копійки. Соцмережами шириться фейкове відео, на якому буцімто головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний закликає українців до збройного перевороту через нібито конфлікти з президентом Володимиром Зеленським. Звісно, жодної такої заяви українським головком не робив, а відео зробили за технологією діпфейк. Однак вийшло у росіян не дуже правдоподібно. Про невдалі спроби інформаційних вкидів росіян продовжить Юрій Пугач. У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів. А ми на П'ятому каналі зі свого боку закликаємо не вірити всьому, що є в інтернеті. Що ви зараз бачите перед собою? Це діпфейк, причому не найкращої якості. Звісно, Валерій Залужний жодних подібних заяв не робив. Та от використати саме таке ІПСО проти українців нині росіяни вирішили неспроста. Ми переживаємо зараз чергову серію довгого серіалу про нібито розкол між Зеленським і Залужним, на який наклалося достатньо багато реальних подій, такі як стаття Залужного в The Economist, як реакція представників Офісу Президента на цю статтю, як виступи Мар'яни Безуглої стосовно Залужного і як смерть власне помічника Залужного. І, звісно, вкид Арієва, який вчора так само відбувся. Все це воно створюють підґрунтя, яким росіяни просто не могли не скористатися. І вони цим, звісно, скористалися. Утім, зробили це у вже притаманній для росіян манері. ІПСО за 3 копійки. Та чи повірили ви у це? Ні, ну, звісно, ні, тому що у мене є якісь навички критичного мислення. Ні, ну, звісно, інформацію треба перебивати, аналізувати. Ну, подумав, звичайно, що це фейк. Медіа-експертка і засновниця проєкту «По той бік путінської брехні» Альона Романюк пояснює, цілилися росіяни цим дипфейком не лише в українців. Він має кілька цільових аудиторій, тому що його підхопили з одного боку українські телеграм-сміттярки, з іншого боку він почав поширюватися через російські телеграм-канали і спрямований також на внутрішню аудиторію. І це на іноземну аудиторію, тому що ми зафіксували ці відео також в деяких коментарях у закордонних групах. В Українському центрі протидії дезінформації з'ясували, що автором цього горе дипфейка виступив проросійський телеграм-канал «Радіо Труха». А от адмініструє цю сторінку користувач, який за дивним збігом обставин підписаний як «Дог Шарій». І згодом його, вочевидь, колеги з телеграм-каналу «Труха Барселона» вирішили, що пробити одне дно – це замало. І оприлюднили буцімто ще одне відео із Залужним, не менш низькопробне. Як я і казав, всі засоби масової інформації на Україні належать Зеленському. Це було передбачувано, що вони назвуть моє звернення діпфейком. Утім, не можна не відзначити, що технології на Росії таки поліпшилися. Бо на початку повномасштабного вторгнення вони закинули в інфопростір ось це. І назвали це теж дипфейком. Настав час глянути правді у вічі. Не вийшло. Стало тільки гірше. Тоді на цей вкид російських спеців відреагував і сам Володимир Зеленський. Назвав його дитячою провокацією. І якщо тут, у принципі, все зрозуміло, то бувають випадки, коли відео, створені штучним інтелектом, доволі складно відрізнити від справжніх. Приміром, ось на цьому відео не голівудський актор Морган Фріман. Це дипфейк. І на цьому відео не екс-президент Сполучених Штатів Барак Обама. Це звернення також створив штучний інтелект. Тож, як діяти у випадках, коли дипфейк використовують не для сміху, а для залякування, пояснюють медіаексперти. Перше і ключове правило – це якщо ми бачимо заяву офіційної особи, ми перевіряємо її, чи є ця заява на офіційних каналах, які маркуються з голубою галочкою, або, відповідно, чи це там є в реальних медіа. Якщо ви не знаходите в медіа, якщо ви не знаходите на офіційних джерелах таких заяв, а тільки бачите її в телеграм-каналах, чи в тіктосі, чи будь-де інше, це чіткий сигнал, що перед вами щось сфальсифіковане. І росіяни на цьому зупинятися не планують. Так само, як і українці. У нашій країні теж створюють дипфейки росіян. Утім, призначення такого контенту геть різне. У ворога це невдалі спроби залякати. А в українців... Юрій Пугач, Орест Пона та Сергій Клименко, 5 канал.
Демократична партія блокує спроби республіканців допомогти Ізраїлю без України. Підтримку мають отримати обидві держави. Про це повідомляє агентство Reuters. 7 листопада республіканці спробували отримати швидке схвалення законопроекту. Він передбачає екстрену допомогу Ізраїлю розміром понад 14 мільярдів доларів. Демократи заблокували таку спробу. Представники більшості у Верхній палаті Конгресу США наголосили, що важливо надати допомогу Україні та Ізраїлю одним пакетом, як це було передбачено у запиті президента. Йдеться про суму у 106 мільярдів доларів. Раніше у Білому домі натякали, що без допомоги Україні Джо Байден може ветувати законопроєкт. Словаччина не надасть 40 мільйонів євро допомоги Україні. Таке рішення ухвалив уряд. Допомогу Україні запланувала попередня влада, однак нинішнє керівництво вирішило відмовити у допомозі. Зокрема, вона мала складатися з 4 мільйонів боєприпасів, ракет для ЗРК «Куб», мінометів та великокаліберних боєприпасів до гармат. Новообраний міністр оборони Роберт Калініак уже раніше заявляв, що Україні не варто чекати на нові партії зброї та боєприпаси. А прем'єр Роберт Фіцо заявив, що не підтримуватиме військову допомогу Україні і не голосуватиме за жодні санкції проти Росії. Захворюваність росте, причини досі не встановлені. У Вінниці підтверджено інфікування гепатитом А майже 250 людей, з них 45 осіб госпіталізовані. У навчальних закладах продовжили дистанційне ще на тиждень. Поки епідеміологи обстежують воду та продукти харчування, населення пригадує санітарні правила гігієни часів ковіду. Чи допоможе це зупинити хвилю захворюваності, розбирались наші кореспонденти. Стрімке розповсюдження гепатиту А у Вінниці триває вже три тижні. У місті запроваджені заходи безпеки, комунальники дезінфікують громадський транспорт та зупинки, а також місця масового скупчення людей. Паніки серед місцевих немає, але вони зізнаються, стали уважніше ставитися до власної безпеки, частіше миють руки та обробляють робочі поверхні дезінфікувальними засобами. Зараз менше, наприклад, у супермаркетах купляти якісь ті самі овочі чи фрукти, а більше щось домашнє. Ось брати своїх батьків чи своєї бабусі, до прикладу. Ось, і так само ретельно мої руки. Завжди приходжу на роботу, першим ділом це йду мити руки. Коли почався ковід, ми всі мили руки, ми всі займалися дезінфекцією кожних 5 хвилин. Потім ми трошки про це забули, а зараз нагадали знову. Ну, ми завжди мили руки, діти так само завжди приходимо перед вживанням їжі, обов'язково. Купувати стараюся там, де продукти запаковані, вакумовані, тобто там, де немає контакту з людиною. Ми зробили вакцинацію, дитина на мене вакцинована, я також, тому я думаю, що це певний захисток. Що це небезпечна хвороба. Автомати з продажу води у Вінниці втратили попит, адже їх вважають однією з можливих причин інфікування гепатитом великої кількості людей. Санітарні служби провели аналізи 300 проб води в різних місцях, але у всіх випадках джерело інфекції не підтвердилося. Тож епідеміологи продовжують перевірки. Продовжується проведення обстежень працівників ринків, торгових організацій, тобто та харчова продукція, яка не обробляється термічно перед вживанням. Аби зупинити ланцюг захворюваності на гепатит А, у Вінниці продовжили дистанційне навчання у школах ще на тиждень. 4 дитини ще знаходяться в стаціонарі, і була одна дитина поступила протягом минулої доби. Тому, якщо не буде нових захворювань серед дитячого населення, ми зможемо розглядати питання очного відновлення. Крім Вінниці, випадки захворювання на гепатит А зареєстрували і в інших територіальних громадах області – Могилів-Поділ, Ільському, Хмільнику, Калинівці, Гайсинському та Козятинському районах. Епідеміологи вже перевірили понад 1000 працівників ринків, супермаркетів, торгівельних центрів, продуктових магазинів. У деяких співробітників ринків виявлено антитіла, що свідчить про захворювання гепатитом А. Але остаточно джерело масового розповсюдження хвороби не виявлено. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, Вінниця, 5 канал. Музична терапія. Відомий британський композитор Найджел Осборн заграв для дітей однієї з прифронтових громад на Харківщині. Митець понад 30 років займається такою діяльністю. Він грав для дітей у Боснії під час військового конфлікту наприкінці минулого століття. Побував у Чечні та Косові. В Україну приїхав на запрошення волонтерів. Як малеча реагувала на арт-терапію, бачила Оксана Нечепаренко.
Його музичні твори грають віденські та берлінські симфонічні оркестри, шотландська опера та королівський оперний театр. Найджел Осборн – відомий у світі композитор. І зараз він приїхав пограти для дітей у Дергачах на Харківщині. Музику для терапії дітей, які відчули війну, Найджел Осборн використовує понад 30 років. Розпочинав на Балканах під час конфлікту у 90-ті роки минулого століття. Побував у Чечні та Косово, на Близькому Сході та в Індії. Я почав працювати з дітьми. І то було дуже-дуже позитивно. То, наприклад, у Мостару, то місто, де було у світу по другій війні світові, то було граната кожні 5 секунд. Але ми бачили, що через мистецтво, через музику, то було за діти можливість виходити із депресії. В Україну Найджел приїхав на запрошення волонтерів. Музичною терапією на Харківщині займається вже понад рік. Ситуація в Україні важка. Це значить, що то потрібна за діти підтримка і допомога, і добра енергія. І ми пробуємо з нашою працею з дітьми да творчити добру енергію, да працюємо на творчість, на оптимізм, уява, на самоповагу. То все дуже-дуже важливо. Свої виступи Найджел проводив у центрах для переселенців та дитячих кімнатах. Одна з них у Дергачах створена харківськими волонтерами саме для безпечного спілкування малечі. Адже громада й досі перебуває під загрозою російських обстрілів. Це дуже важливий аспект для як для дітей, так і для їхніх батьків, тому що насправді на сьогоднішній день освіта в регіоні лише дозволена онлайн, школи не можуть працювати офлайн, але діти цього дуже потребують. Концерт Найджела та його української команди відбувався у формі гри. Діти слухали пісні інших країн, танцювали, співали та гралися. Такі активності знімають стрес та допомагають із навичками спілкування. Це включення в процес навчання, це взаємодія один з одним. Показники уваги та концентрації дітей під час занять. Навики роботи з ритмами, з голосом, з танцями частково теж. Це був сплеск емоцій, всі змогли виразити свої якісь, можливо, вдома так і не покричиш, як вони. Я думаю, що всі зарядилися на вихідні і на тижні такою веселою енергією. Найбільше мені сподобалася пісня, бо вона нас всіх так зробила, щоб ми були дружніше, і ми так дружно співали, це дуже класно. Британські композитори надалі планують продовжувати свою музичну терапію, адже впевнений, мистецтво здатне подолати наслідки війни. Оксана Чуперенко, Харківська область, 5 канал. Боксерський поєдинок за титул абсолютного чемпіона світу, ймовірно, перенесуть на наступний рік. Про це Олександр Усик повідомив агентству Reuters. Спочатку бій запланували на 23 грудня цьогоріч, але, скоріш за все, його доведеться перенести. Супротивник Усика, британець Тайсон Ф'юрі, зазнав значних травм під час останнього поєдинку, тому доведеться зачекати, доки той оговтається. Утім, український боєць каже, що готовий битися і в грудні, а відтермінування поєдинку надасть йому можливість якісніше підготуватися до протистояння з британцем. Останні новини. Ми договорюємося насчет поєдинка. Саудовська Аравія, думаю, що все зробить, наверное, це буде в следующому году. Оно може бути в феврале, і я би дуже сильно хотів, щоб воно було в феврале. Я взагалі не думаю о Тайсоні Ф'юрі. Мені просто нужен з ним поєдинок. Я думаю о себе, о своїй команді, о своїй сім'ї. Мені незачем думати о моєму опоненті. Мені просто нужен з ним бой. І все.
критикував самого Валерія Лобановського, а потім просив вибачення за свої слова. Тренував російський «Зеніт» в той час, коли Донбас уже був окупований. 12 років був запеклим суперником «Динамо», а сам згодом очолив цю команду. І це все про Мірча Луческу, футбольного наставника на прізвисько «Містер». Румун пішов із посади головного тренера «Динамівців». Разом із ним пішла і ціла епоха становлення гри наших клубів у Європі, яку «Містер» підхопив у того ж Валерія Лобановського. Чим запам'ятався футбольний маестро та про його суперечливість. Далі в сюжеті Олександра Карамушки. Манчестер Юнайтед – Челсі, Мілан – Ювентус чи Реал – Барселона. Це не просто перелік футбольних клубів. Ці пари – пекельні супротивники одне одному. Їх протистояння настільки серйозне, що їх навіть можна порівняти з суперечками між цілими країнами. І якщо, наприклад, Джо Байден у фантазійному світі візьме громадянство у Мексики і стане там політиком, то це буде те саме, якщо гравець Барселони перейде у Реал. Втім, у сучасності такі випадки є. Луїш Фігу, Карлос Тевес, Златан Ібрагімович, Гонсало Ігуаїн, бразилець Роналду. Далеко не повний, але яскравий тому приклад гравців-перебіжчиків. Та окрім них, до лав супротивників переходять і тренери. Гол Джадсона зробив рахунок 2-1 та став переможним для Шахтаря. Гірники тоді здолали німецький Вердер. Для наставника донецького клубу містера Мірчі Луческу вечір 20 травня 2009 року став найкращим у кар'єрі. Я бачу там, ну от Мірчі Луческу, і от він, цей мить! Мірчі Луческу з України, ні, все ж таки з румунським. Так здалося спочатку, що з українським, ні, з румунським прапором. Луческу тоді досяг кульмінації в українському футболі, адже вперше за роки незалежності наш клуб виграв європейський кубок. Таке вдавалося лише «Динамо» Валерія Лобановського, і то за радянських часів. Загалом Луческу тренував «Шахтар» 12 років. Виграв 8 чемпіонатів України, 6 національних кубків та 7 суперкубків. Господар клубу довіряв йому абсолютно. Друге, що він прийшов, якраз маючи величезний досвід у комплектуванні команди, дивився, бачите, на Бразилію, і його тренерський штаб, він з собою, ці люди з ним працюють уже давно. Луческу пішов із «Шахтаря» у 2016-му. Того ж року взагалі переїхав до Росії, став тренером «Зеніта», і це вже при окупованому Донбасі. Проте повагу до себе зберіг, розкритикувавши російський футбол. Очолити «Зеніт» було великою помилкою. Попри любов українців, Луческу залишався запеклим суперником київського «Динамо». Ще пак, адже румун у середині нульових забрав у «Динамівців» пальму першості, а їхнє протистояння «Шахтарем» перетворив на справжню футбольну війну. До того ж, розкритикував легендарну постать для «Динамо» та всієї України Валерія Лобановського за присвоєне йому 6-те місце у списку легендарних наставників в історії футболу. Якби вони зайшли на сайт УЄФА, то побачили б, що я другий за кількістю виграних трофеїв. Я дуже здивований високому місцю Лобановського у цьому рейтингу. За межами України він нічого не досяг. Тому влітку 2020 року весь український футбол був просто шокований. Луческу став головним тренером київського «Динамо». Це плювок. Це мені особистий плювок. Що Луческу говорив про «Динамо», про історію, про Лобановського, про всю традицію клубу. Це плювок мені в душу. Людина, яка працювала в «Шахтарі» 12 років, наговорила стільки про «Динамо». Що? Ну як? Підтримали Олега Блохіна й інші легенди. Ігор Біланов, Леонід Буряк, Йожеф Сабо та Артемій Левський. Ультрас «Динамо» виходили на акції протесту проти Мірчі Луческу. Та попри це в клубі румун залишився аж на 3 роки. Взяв 3 титули – чемпіонат, кубок та суперкубок. Втім, від початку повномасштабної війни гра «Динамо» пішла на спад. Він, все ж таки, як і всі тренери з інших країн, зараз їм важко зрозуміти і важко сприйняти. Ми ж у війні. Такого трансферного уже буму, який був в «Шахтарі», у нього тут не могло бути. Тому йому важко було під цей склад «Динамо» знайти, дешевих зірок не буває. І тому, тому довелося працювати з тими, з ким працює. А це по більшості молодь. Ситуація, за словами Валентина Щербачова, ускладнилася з приходом у тренерський штаб Олександра Шовковського.
легендарного українського воротаря. Це особистість, яка дійсно, як капітан колись і легенда київського «Динамо», він не сприймав Мірча Луческу. Ці проблеми одна на одну. І останнім часом, коли вже клуб розпочав таку невиграшну серію, і тому він вирішив, що краще йти самому. За іронією долі, свій останній матч в Україні містер провів проти колись рідного Шахтаря. Та з такою ж іронією поступився 0-1. Тренер повинен мати мужність відповідальності. Не просто йти у відставку. Це ознака мужності, а не боягузтва. Ніхто не хотів би здаватися. Місце містера тепер за Олександром Шовковським. «Динамо» на сьогодні посідає 8-е місце у чемпіонаті. «Шахтар» йде на 4-му. Попри відвертий спад та змазану кінцівку кар'єри в Україні, румун став найтитулованішим тренером в історії українського футболу. Та третім за кількістю титулів у світі. Його плюси – це системність. Принципи такі у нього досить жорсткі в комплектуванні команди, підходять до кожної лінії, серйозно, менеджмент. Наразі Луческу вже має запрошення від клубів Румунії та Туреччини. Його кар'єра триває 44 роки. За цей час він був наставником 12 клубів та 2 збірних. Але у свідомості всіх вболівальників містер так і залишиться тим самим непохитним лідером помаранчево-чорних кольорів донецького Шахтаря. Клуб на своєму сайті також попрощався з наставником. Окремої поваги заслуговує те, що після початку війни на Донбасі 2014 року та повномасштабного російського вторгнення в лютому 2022 року Мірча Луческу не залишив Україну, а продовжив працювати, допомагати всіма силами українському футболу і підтримувати українців. Цими досягненнями Мірча Луческу назавжди вписав своє ім'я в історію українського футболу і залишає Україну в статусі легенди. Дякуємо за все, містере. Олександр Карамушка, Олексій Іванченков, Орест Пона, 5 канал. У Карпатах настала справжня зима. Сніг випав на найвищому гірському масиві українських Карпат. Видимість на Чорногорі мінімальна. Відео у Хордалиці опублікував рятувальник ДСНС в Івано-Франківській області Василь Фіцак. Зимовими картинками завершую випуск новин. Тихої спокійної ночі. Обов'язково переможемо. Бувайте!